Сьогодні, 1 квітня 2020 року, міський голова Геннадій Труханов відвідав Одеську інфекційну лікарню, яка є опорною під час пандемії коронавірусу в області та приймає хворих першої хвилі, а також пункт невідкладної медичної допомоги. Сьогодні дуже важливо оказувати підтримку і бути рядом з тими медицинськими працівниками, які знаходяться на передовій. Дізнатись про те, чим реально забезпечені лікарі швидких та головної опорної лікарні області, засобів захисту та дезінфекції, а також чим укомплектований медичний заклад, можна лише особисто поспілкувавшись. Я благодарен всім волонтерам, я благодарен всім неравнодушним одеситам, тим, хто допомагає сьогодні, і тим рестораторам, які передають сюди і привозять їду, і тим, хто привозить сюди допомогу в виді средства защиты, это и маски, всевозможные средства защиты. Із хороших новин, під час зустрічі лікарі відмітили, що в інфекційній лікарні вже працює нещодавно збудоване відділення номер 10. Єдине в області боксоване та оснащене усім необхідним. Саме сюди поступають пацієнти з підозрою на коронавірусну інфекцію. Під час зустрічі з колективом Геннадій Труханов обговорив проблемні питання. Насамперед, яким чином лікарі будуть діставатись до місця роботи. Вирішили, що по місту буде курсувати спеціальний трамвай та тролейбус тільки для медичних працівників, а також з області буде ходити виділений вагон потяга. Одне з головних питань, яке пообіцяв вирішити Геннадій Труханов – фінансова підтримка лікарів. Завірив, що ми обов'язково повисимо заробітні плати, будемо виплачувати преміальні, тому що людям це потрібно обов'язково продемонструвати не тільки на словах, але й на ділі, щоб вони побачили цю заботу. Вже завтра міський голова планує відвідати інші міські лікарні та особисто дізнатись, як полягають справи з засобами захисту та дезінфекції. А також, яка необхідна невідкладна допомога лікарям, які зараз на передовій по боротьбі з вірусом.